вітер буквально зносить сніг, а сніг заліплює очі. Люди закриваються парасольками, руками, закутуються в капюшони, щоб захиститися від стихії. Така вона березнева погода. Ще вчора дехто ходив у футболках, а сьогодні люди знову одягнули зимові куртки. Дощ з мокрим снігом приніс на територію області так званий південний циклон. Синоптики прогнозують, снігу випаде до 10 сантиметрів. Уночі температура опуститься нижче нуля, тож на дорогах буде ожеледиця. Комунальні служби уже працюють над прибиранням сльоти з тротуарів та посипанням доріг. Практично вся техніка для зимового утримання, яка є наявна на комунальному підприємстві, вже переобладнана на літнє прибирання, але залишили 3 одиниці техніки, які вже виїхали на мости, підйоми, спуски вже зараз посипаються. Щоб перекрити дефіцит транспорту, комунальники працюватимуть цілодобово. Змінюватимуться лише водії. Незважаючи на суворість сьогоднішньої погоди, декому вона до вподоби. Гарно. Знаєте, для цього, для адреналіна треба інколи так, стрес, щоб був. Переживаю за те, що нашим хлопцям, дівчатам там дуже тяжко. Оце болить в любу погоду, а в таку особливу. За прогнозами синоптиків, вже вночі 29 березня південний циклон переміститься за межі нашої області і погода поступово нормалізується. У найближчі дні до кінця місяця ми залишимося в холодній повітряній масі. Вночі переважатимуть морози до 3-5 градусів, вдень невелике тепло до 1-3 градусів. В останні дні першого місяця весни може бути легкий сніг або невеликий дощ. Лише 31 березня температура підвищиться до плюс 6-8 градусів за Цельсієм. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1. У коробках – наркотичні речовини. Усі вони були вилучені як речові докази у рамках кримінальних проваджень. За хвилину – купа охоплена вогнем. Таким чином, 27 березня на спецмайданчику поліцейські головного управління Національної поліції в області знищили небезпечні речовини. Здійснюється знищення наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів, які вилучені з незаконного обігу. Вказане знищення проводиться на підставі рішень суду, які вступили в законну силу. Усі дії відбувались у присутності членів спеціально створеної комісії, до складу якої входять як поліцейські, так і співробітники управління Служби безпеки України в області. Утилізовано за цінами чорного ринку наркотичних та психотропних речовин приблизно на понад 2 мільйони гривень, які були вилучені у період з 2019 року по теперішній час. Пташка у небі – український БПЛА «Валькірія». Випущений у 2015 році, безпілотник вже встиг зарекомендувати себе на полі бою. За час повномасштабної війни, зокрема, він допоміг знищити боєкомплект до ураганів на Донбасі. Сьогодні першу партію таких апаратів отримали військовослужбовці Житомира. Сьогодні передаємо нашій славетній 44-й бригаді. Два комплекти «Валькірій». Це безпілотний комплекс. Він дуже потрібен у військах, і розвідка, і артилерія. Така допомога, говорять благодійники, результат колаборації волонтерів міської та обласної влад. І є далеко не першою. Дрони – це складова нашої перемоги, тому що наша армія воює зовсім по-новому. І ми бачимо, що шахіди, які вчора летіли по території України, це вже кам'яний вік, це новітня техніка, новітні технології, і за допомогою цієї дронів ворог буде бити і буде викинути із теренів України. Я вкотре дякую благодійному фонду, нашим волонтерам за ту постійну допомогу. Як сказав Сергій Іванович, дійсно дуже багато ще не афішується того, чого роблять наші благодійники. Кількість «Валькірії», яку сьогодні отримали наші військові, благодійники не розголошують, лише запевняють – їх багато. Сьогодні лише перша партія, а далі – більше. Передавали раніше і інші види безпілотників, однак ці є куди кращими. Ці дрони «Валькірії», вони потрібні для аеророзвідки, для онлайн-відеоспостереження, для коригування мінометного та артилерійського вогню. Це
ті дрони, які потрібні кожного дня нашим військовим. Самі військові відзначають, сучасна війна більш електронна та радіолокаційна. Тому безпілотники – основа для ефективного нищення ворога. Раніше мати справу з валькіріями бригаді ще не доводилось. Однак тиждень навчання і вже разом працюватимуть заради перемоги. Кажуть, саме такий вид безпілотника для них був дуже необхідним. Мавіки, вони просто як розходний матеріал, ну, тому що війна така зараз набагато більше стало радіоелектронної боротьби, і вони, на жаль, втрачаються, тому треба їх більше. А оці засоби, вони більш стійкі, вони вище літають, у них канал управління по-іншому організований, і ну, менша ймовірність їх втратить, тому таких треба більше, звичайно. Приємно для захисників і те, що виготовлені валькірії в Україні. Говорять, дрони у своїй роботі застосовують щодня і завжди мають певні досягнення. Нашої бригади, наприклад, частина боронить, стоїть на кордоні, і задача залетіти на територію ворожу, побачить там засоби і знешкодить їх за допомогою нашого арт-дивізіона. І кожен день це відбувається. Кожен день ми знешкоджуємо техніку, яка може приїхати до нас і вбивати наших хлопців. Тепер виконувати такі завдання бригаді стане ще легше. Валькірія може літати впродовж 2 годин та в радіусі 34 кілометрів. Не страшні їй ні мороз, ні спека, адже температура використання від мінус 20 до плюс 40 градусів. Тож тепер ми ще на крок ближче до перемоги. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Зараз трошки посидимо і розстріляємо. Театр «Березіль» у Житомирі. Нову виставу створювали під обстрілем у Харкові. За основу взяли п'єсу драматурга Басиджа Нікашвілі «Війнонька». Він написав її у 2010 році після російської агресії у Грузії. Незважаючи на трагічні ситуації, вистава комедійна. Все ж таки сьогоднішній глядач, який і так бачить навколо себе багато горя, сліз, смертей, руйнації, то все одно для людей мала би бути якась посмішка. І головними персонажами п'єси є дід та баба, а також їх онук Іванко. Коли над селом з'явились ворожі літаки і почали скидати бомби, Іванко вирішив захищатися. Заліз на дерево і намагався збити винищувачі шишками з рогатки. На сцені, окрім живих персонажей, є ще ляльки. Вони уособлюють російських льотчиків. Всі вони, коли трапляють до нас, говорять достатньо стереотипні фрази, що вони не знали, де вони, у них навчання або ще щось, або які-небудь картотеки у них старі. Ну, це все зрозуміло. По факту це один такий, знаєте, як то кажуть на Харківщині, собирательний образ. Крим наш! Луганськ наш! Мадрид наш! З п'єсою «Нехай щастить» актори виступали і на передовій. В окопах, в бліндажах і просто в полі артисти дарували військовим краплину спокою і сміху. Різна реакція. Ну, в основному це ну, позитивна реакція, тому що якби ми намагалися зробити те, що притаманне нашій нації, це така іронія, щоб це була не така драма документальна, а щоб це було щось іронічне, комедійне. Вистава створена з доброчинною метою. Усі кошти з продажу квитків донатять у благодійний фонд, який потім купує необхідні речі для Збройних сил України. Щоб ми виїздили до бійців, збирали кошти, допомагали біженцям, переселенцям, тобто підтримувати їх психологічний стан. От для цього і була створена ця вистава. Через постійні обстріли Харкова театр «Березіль» не функціонував усі ці місяці. Але вже у квітні актори знову офіційно вийдуть на сцену з виставою «Нехай щастить». Прем'єра була 11 грудня, але вона така була неофіційна, тому що ми грали чи в бомбосховищі, а от сама мала сцена «Березолю» запрацює 2 квітня. Нехай щастить! Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.